22 листопада служба безпеки України проводила обшуки на території монастирів Рівненщини. Безпекові заходи відбулися на території Корецького свято-Троїцького монастиря, жіночого монастиря на честь Волинської ікони Божої Матері, що у селі Серники Зарічненського району, та на території приміщень Сарненсько-Поліської єпархії УПЦ. Як пише журналіст Андрій Цаплієнко, на території монастирів єпархії знайдено пропагандистські матеріали. Цаплієнко повідомляє, що СБУ провела Обшук на Рівненщині після анонімного дзвінка, що повідомив про причетність керівництва єпархії у приховуванні диверсійно-розвідувальних груп, які зайшли із Білорусі. На фото видно, що у храмах знайшли літературу «Бесіди на руська землі, газети Руський вєснік» та Руський дом. Нині перевірки тривають.